Вчетверте до Бердищева приїхали ветерани настільного тенісу. Кращі серед кращих. Аби провести черговий турнір пам'яті відомого тенісиста, майстра спорту Радянського Союзу, бердичівлянина Віктора Брояковського. Змагання проходили у спортивній залі 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Організатори турніру кажуть, тут і умови хороші, і самі тенісисти вже добре знають цю залу. Протягом двох днів ветерани настільного тенісу демонстрували суддям та глядачам свої вміння володіння ракеткою. Цьогоріч турнір став міжнародним, оскільки зі 110 спортсменів до Бердищева приїхали навіть тенісисти з Бішкеку та Ірану. Ми познайомилися з ним на міжнародному турнірі морському в Криму. И человек захотел приехать, он прилетел с Камчатки, прилетел вначале в Бишкек, а потом с Бишкека прилетел в Киев и в Бердичев попал. Вот, так сказать, такая страсть к настольному теннису. Всі учасники турніру задоволені його організацією і запевняють, сюди вони будуть приїжджати постійно. Это турнір, который мы будем только раскручивать, и людей здесь будет все больше и больше. Спілкуючись з учасниками, вони задоволені рівнем змагань, бо дійсно зібрались найсильніші, повторюсь, тенісисти, ветерани України. І, виходить, наші змагання переросли вже в ранг міжнародних. Турнір пам'яті Віктора Брояковського можна вважати традиційним. Його влаштовуватимуть у Бердичеві щорічно, запевнили організатори та представники міської влади. Завжди цікаво поспостерігати за спортсменами, які усе своє життя присвятили настільному тенісу. Більш демократичної гри, ніж настільний теніс, немає. Можна біля стола побачити на рівних грають семирічна дитина і 75-річний дідусь на рівних за одним столом. Ну, де можна придумати ще кращий вид спорту? Я думаю, що той, хто бачив гру ветеранів тенісу, той отримав задоволення від цієї гри. Переконаний, що цей турнір в нашому місті буде і надалі, тому що такою є позиція міського голови щодо розвитку спорту в нашому місті. Турнір для ветеранів настільного тенісу – це ще одна змога показати свої вміння та довести, що вони нічим не гірші за молоде покоління тенісистів. Підтримую не просто форму, а щоб, як кажуть, нас не записали в утиль. Тому я думаю, що ветеранські соревнования на Україні розвиті дуже сильно. И я благодарен и федерации, которая занимается ветеранами, и людям, которые организовывают ветеранские турниры, по которым я по всей Украине езжу. І їжджу і в Білорусію, і в Росію. Зрозуміло, що на кожному турнірі є свої переможці, які отримають головні призи. Та організатори змагань підготували цінні подарунки для кожного учасника турніру. Для учасників, звісно, от я сам їжджу по соревнованням, і найкраще вдячність – це, звісно, фінансова точка. Тому ми вирішили не покупати різні, так сказати, призи, спецпризи. Спеціально приготовлю призи, щоб залишилась пам'ять о Бердичеві. Так називати такі футболки, пам'ять о Вікторі Брояковському з його фото, і з надписями. А в основному – денежні призи.